Хакери їм не дошкуляють, запевняють в Міністерстві внутрішніх справ. Цими вихідними, нагадаю, сайт відомства знову атакували. Окремі файли і програми виклали в інтернет у вільний доступ. Однак у МВС кажуть, що збитки від такого втручання не мають і на роботі атака жодним чином не позначилась. У МВС також не підтвердили інформацію про затримання 14 людей, які минулого тижня паралізували роботу сайтів державних установ. Жодним чином це повідомлення про те, що хтось десь коперсається в наших файлах, воно не впливає ані на стан розслідування кримінальних справ, ані на будь-які інші питання оперативної роботи міліції.